Всім привіт, з вами Саска31, так я три речі знімаємо, так і знімаємо. І ми сьогодні граємо на Advance RP Red з Андріком і Максом. Привіталися. Привіт, з вами Макс. Привіт, з вами Андрік. Так, і ми всі закупилися, і в цій серії ми будемо так додаватися до мінтів. Макс, починай зйомку. Так. Yeah. Починай зйомку свою. Ман, сідай до мене. Я не кажу. Так, о, ще хорошо. Сідай, ми зараз будемо дориватися до мінтів. В який штат поїдемо, пацани? Давайте в СФ. Добре. Так, пацани поїхали. Ну і коли... Я так працюю собі в цьому радіостудії СФ. А Андрік ніде не працює, бо він у нас незаконно слухняний. Він у нас 5-й левел, а в нього мінус 40 законопослухний. А Макс тільки 1-й левел, вчора зайшов. Якщо ви бачите Вульф, Вульф, не думайте, що то... То не місо. Так. Я вже сказав, це Макс. Ви ж взагалі за мене знімає. Що? Саня сказав, що він не в нашій команді. Чого? Ти сам мені вчора казав. Не казав, я казав, що ти. Да-да-да. І багато хто. Неправда. Так що не... Ой, залагав. Де? Ти дебіл, поворот назад. То ти в мене, коли залагало, типу, ти в мене просто невидимим став. Взагалі-то я зупинився просто. Не віриш, я тобі відео. Не вірю. Та-там-там-там. Ой, пацани, так люди там пишіть коментарі, хто хоче що знімати. Або Гаррі Смот, чи Сам. Якщо вам сам подобається, то Гаррі Смот. А якщо сам подобається, то я і то знімати буду з Андріком. Розумно сказати. Що розумно сказати? Макс! Що? Що ти робиш? А якщо мене тачка поб'є, то я тебе з моста скину. Да-да-да, ти мене дуже знаєш, що я тебе зараз здігла в башку стрельну, блін. У мене теж є, щоб не знав. Їдь вперед, коротше, до... їдь. Куди мені... ми їдемо? Вперед і наліво, в Санфір. Пацани, а давайте заїдемо в цей, коротше, на шахту просто. Могли на автобус їсти. Дуже весело на автобусі. Багаті люди. Їдемо зараз на шахту бомжів, запугаємо, і потім їдемо, типу, на мінтів. Андрік, в тебе далі 2 звізди? У мене? Походу. Та, Андрік, знаєте, що зробив? Якийсь йому чувак написав, от... Ну, почекайте, я зараз зупиню відео, коли не вернусь. Добре, я теж зупиню. Мене продовжаємо. Так, і я тут, і на чому ми зупинились? Ми зупинились на тому, за що Андріка 2 звізди. А до нього підійшов чувак і сказав, what do you do? Андрій подумав, що він якийсь наркоман, і, звісно, що зробив, застрілив. Все логічно, Андрій. А в мене теж 2 звізди, але ще собі права купив, ну, типу. Мені дали другу зірочку, знаєш, за що? За що? Ні, ну, першу, бо я там, другу, бо я бив там одного цього. Піздюкарик мене обзивав. Сьогодні у нас на Адвенці вже другий, як другий день, бомжі роблять мітинги, їх розганяють, а їх доказують, що ніби сподів фоткав, і я фоткав для людей. А знаєш, за що в мене перша зв'язочка? Що мене збили? Почекай. Його автобус був адекватний. Що це автобус? Це броню Бобік, бля. Ой, Андрік тут грав. Пацани, на шахті копів нема, а я знаю, що вони там немає. Макс, розворот, їдемо в Сан-Фієро до копів. Тут копів нема. Я так хотів, знаєш, поодіночці. Я вже подумав, що ти без моцика пригаєш. Поїхали, Макс, тут копів нема.
Пацани, а мені теж звіточку дали за те, що мене чувак почав бити, і йому нічого не робив, до мене підійшов коп, положив мене і заарештував. Андрій, давай на чиліат з парашутами. Макс, ти парашут купив? Я. Андрій, помніш чиліат гору? Угу. Так що люди ставили лайки. Стоп, там пісік пропадає, якщо з машини злізати з ним? Ні, коли вийти з сервера без нього в руках. Так що, люди, ставимо лайки, приєднуємося, граємо з нами, хто грає на адвансі. Силочка на сервер буде. Знаєш, хто би не хотів казати, як цей сервер називається? Це така поляна з боку назву. Ну так, адвансер грає. Ну то навіть грати не треба, вже бачиш, що тут червоний, знаєш. Так. А, пацани, Боже, Саш, у мене так переміщається. Може в тебе нерки змагнув. Пацани, давайте цей. Зараз тачки не закриваємо, тільки мен зразу почнемо стріляти вам. Або саме я підстріляв на перший раз. О, Саня, ми біля твоєї роботи. Чувак, ми не перший раз. Ми з Андріком і Ростіком і Мішею провели серію пограбувань мері. І тільки два удачні були. Чувак, ми біля твоєї роботи. Макс, коротше, закрий тут та тачку, закрий. Закрити? Закрий, так. Да. Ми зараз його троївали. Ой, пацани. Ага. Кого розвиска? Кого валити? Давайте він дати його. Ні, він в броніку вилазь. Сядьте в тачку. Мене придавив таксіст. Гад. Андрій, сідай. Я чуть-чуть, ну так скажу. Я нічого не бачу. Все понятно. Андрій чуть-чуть курнув. Подікайте, я нічого не покібернула. Сань, під'їдь до нього, так, щоб він встиг. Та ти ходи зараз в автобус. Звісно, тут мента цих броніків. Я не жалю до кого. Почекай, Андрій, тебе зараз... Давидіч, він в автобусі. Дефіасі наркоман. Знаєш, такий чувак заходить сліпий в автобус. О, все, він сів. Макс, напиши хілмі, в тебе є аптечка. Хелмі. Хелмі? Пацани, мене просто цей чувак смущає, знаєте чого? Що? У нього бронь. Як пишеться хам? Хелмі. Пацани, приїхали, знайдемо якогось мента одиночку, блін, без броніка. Ви не роботник медслужби. Ти хел написав? Ні. Я так і пишу, і мені пише, ви не роботник медслужби. Отак, Макс, напиши. Ми так що не смущаємося. Макс просто перший раз на адвансі. Ну, не перший. Ой, я нечайно окремо написав. Бля, дивись, як в мене сів він. Що сів? Мене він тільки що... Я тобі покажу відео, він мене просто так обернувся і їхав. Я бачив лише таке в GTA 5. Пацани, він поїхав. Ставимо тачки. Ні, Макс, спеціально тачки, знаєш, так зразу на розвороті. Навіть не цей, не глушив їх. Ти чого, бензин же втратиться. Глушив? Так. О, блін, в мене лише 26 літрів. Ну, то заправишся, потім тобі що? Лише би ще втікти від мене. Так, Андрік, дав. Ой, давай. Пістолет не достав. Все, пацани, я махав проти них. Давайте їдемо на чиліат, спригнемо, а потім з ними. Сідайте до нас. Андрій, сідайте. Якщо хтось розіб'ється. Вони чато броніки дуже багато. Я бронік не купляв. Ти що, не бачиш, що менті броніків які? Їх там троє, і вони всі броніки. А є такі правила, до мента в броніку не доривайся, а то буде жопа тобі. Так Бог сказав. А без? О, тут банкомат є, може бабло собі зніму. А якщо без броні, а тільки пістолет при них не доставай, а то погано. Буде погано. Треба просто знайдемо якусь одиночку на мента без броніка. Ні, в принципі, ми б тому бронік знесли, але в нього, ви бачили, узіха є. Вандіка, цей, законопослушності. Мінус 100. Жестко. Мінус 40.
Пацани, скоро буде 100. Збор банди, блядь. Чого ми тут стало? Збор банди, нічого. Дайте я вас фоткну, блядь. Давайте... Андрій, ти мені щось говориш. Націлься на Макса. Добре. Для приколу, знаєш? Ограблення, блядь. Все, фоткну. Андрій, на Макса. Ей, на гліт! Та все, успокойтесь, ти ж дурак, успокойтесь. Я не по тобі. А по кому? По дереву? Ні, я поміж вас стрільну. Пацани, давайте думати план. Андрій, давай ти стоїш на заправці, ми з Максом, типу, під'їжджаємо, і так стоїмо і починаємо мочити. А треба, щоб їх мало було. Так, люди, давайте, сідаємо в тачки і спробуємо їх вальнути. Бо проти трьох це буде якось уже дуже небезпечно. Я вам кажу це. Та й проти двох не дуже безпечно. Так, одного валим, другий за нами, блін. Вони так, ці фібіаї так з узіхами женуть, знаєте. Це... Я пошу, вони наче ці не бачили, а й пірнуть типу ці цифри. Айді. Ну, типу ці цифри. Знаєш, так влізти в саму систему GTA, знаєш, так дефарбувати їх. Пацани, є ідея, Макс. Валим діти, їх тут дуже багато. Макс, ще почнемо валити. Андрій, коли... Я ще без снайпу взяла. Макс, чуєш? Ти ж можеш... Порпаймік, так? Макс, виходь, виходь, Макс. А Андрік сяк. Закривати тачку? Ні, не закривай. Побережні. Заглуши машину. Та ні, ми просто... Макс, обережно палю. Паліва. Не їдь, бо вони за тебе пожирають. Це до тебе. Клас. Речень до мене йде. А в тебе є розіск, Макс? Я не знаю. Є розіск чи ні? Покажи я мені. Я так буду. Андрік, ми з тобою... Кіньо 557? Так. Блядь. Якщо що, зразу вали? Бля, тут копочка, чекай. Все, я вільний. Люди, валити. Ну, добре, що... Люди, я знімаю. Так, я знімаю. Макс, тепер хай ці копи... Є ідея. Нічого не пофакає. Макс, готуйся. Готуватись? Зараз, я теж вийду. Але не виходь! Не виходь! Все, тачку. Все. Та сідай. Є. Вали, Макс. Блять. Ей, ти що зупинив? Оре, страх. А вони або за нами, або просто сіли в тачку. Ну я типа попав. Знаєш, таксі катують, бля. Якось дуже стрьом. Так стрьомно, знаєш, типа хоп, бля, я з того підвівся. Так стрьомно, типа, знаєш. Да. Зараз давай по місту цей ховатися. Я хочу зараз просто трошки подариватися і потім щеляти на парашку. Я забратись, мене 17 літрів. Що? Де забрався? Пацани, вибачте, люди, у мене якась програмка вискочила, каліцька, бля. Де тут заправка, Сай? Заправку тут. Пацани! Відвези мене на заправку. Нажав, Макс, поїхав. У мене 16 літрів. А заїдь, бачиш, там заправка впереді? Де? Їдь, заправся, нам стає. Мене чого скинув? Що? А ну я бомжа вб'ю, будь ласка. Він зараз в тебе моток вкраде. Ну що, машина не закрита? А ну я бомжа вб'ю. Машина була би закрита в освіче. Ну ладно. Андрій, вбий бомжа. Та чуєте, де заправка? Та там! От там. Коротше, я поїхав. Андрій, волим. Де? Ти бачив мене тільки, що приїхав? От заправка, що не бачу. Я вже не бачу, я сам якось не бачу.
Пацани, мені одно, що стрьомно, вони можуть сказати, типу, що ми стріляли по них. І це було... Я думала, ти вже там на заправці сидиш, по них стріляєш, мені здалося. А тут такого нема, що бачок стріляєш, і воно взривається, ну, типу, на заправці. Типа є. Да? Пацани, вони за нами їдуть. Валіть! Ні, вони не за нами. Ти мені так пешкаєшся. Я, до речі, не йшов сервер з автоматами, ти хотів все. Ну, Майнкрафт. А це типа не зомбі, да? Ні, не зомбі, ну я не знаю. Це типа війна. А, можемо це зняти, кстати. Да, я, до речі, не йшов дуже пікати. Я думаю, зараз час борзішати, бо щось ми дуже тянем час, бля. Треба було все-таки вилаз робити, але я хочу на чіліат зняти. Пацани, давайте просто зробимо дібош, бля, почнемо стріляти. Це так стрьомно, знаєш? Да. О, давайте того бомжа. Давайте бомжа тихенько вольнемо. Але коли менти від'їдуть. Типу, знаєте, нам розв'язок. О, пацани, йдемо того бомжа вольнемо, що біля автошколи. Чек, іди сюди. По ідеї ж там би... Макс, але почекай. Він не йду, йдемо. А ми його вольнемо. Він тебе теж біжить? Я не знаю, на місці. Бал? А ні, бля, він в автошколу зайшов. Там менти. Я тільки без чоловіцьку. Може, ти вийшов, блін? Сиди, то в машині музику слухай. Я нікого не вбивав. Це не дуже цього бомжа вольнемо. Нікого. Аптечку бери, Макс, стріляй! Він з автомата валить! Я бачу, не дебіл! Макс, стріляй! Аптечку взяти! Макс, стріляй по ньому, heal me! Ні! Я його вольну! Копи, змахаємося! Змахаємося! Вже не за нами поїхали, пацани! Вони мене не замітили. Ну, взагалі поїхали кудись. Що за нас? Саня, ти де? Я тебе спасу. Наша спасу. Почекай. Ми там біля автошколи сидимо. Якщо хоч... Люди, як... Сідає! Я пацана кращу вбив! Пацани, в мене є розв'язка. А хто вильнув цього мерію? Я чи ви? Я не знаю, не пульов по ньому. Ну, я раз там попав по ньому, але я його точно не знав. Андрік, це ти його вильнув, тобі розв'язок дав. Угу. Вітаю. Мені взагалі ледь такий безпалювний. Мінус 50 закону послушності. Ти, бля, знаєш, ти безпалювний такий, знаєте, роботні. Андрік, вітаю, ти рекорд побив. Мінус 50 закону послушності. Ти коп один, можемо його вильнути. Я так перевірив наші гани. Ну, дивіться, бо... І твою фотографію. Пацани, там ще ззаді копи їздять. Так. Чуваки, вони походу нас шукають. Так, люди, я трошки зупиню. А яка діла? І ми продовжуємо. О, блядь, пацани, вони там ганяють! Папа! Пацани, вони за нами їздять, гляньте. Та, вони за нами, папа! Макс направо, взагалі. Блять, я зараз по горам поїду. Взагалі-то на шахту треба їхати. Їдемо на шахту, там типу є гарячий ліад. Давайте на шахті трохи когось побуваємо. Бро, вони за нами. Ууу, пані. Андрік! Ти мене вмориш, бро, не вір? Я? Да. Я тебе штукнув? Хухо, вони за вами поїхали. Чуваки, я тут постараюсь вийти за гори. Я взагалі по карті не бачу. Та бо ти мене там штовхнув на повороті. Ой, за нами, супчик. Саня, жени! Та куди ти? Зараз постараюсь так сісти. Блядь, коп. На мені, за нами армійці! Блядь, до мене Фейбі приїхали. Фух! Андрік, ти сядь! Блін, Андрік, він тіпо... Андрік, чого
Слухайте, та за вами така погоня там пішла. Я тільки що таки виходжу, мене чуть три машини не збило. Ви мене заберете чи ні? Він за вами їде чи що? Да, та вас там стільки, та вас там така погоня. Вони на мене навіть дивились, який в мене нік. Вони вас запам'ятали. Андрій, бачиш, він типа щось за нас. Він паспорт хотів просто, Макс! Да? А на що ти мене збив, диві? Макс, за нами копи женуться, я така звичайно. Чувак, що мені тепер робити? Я тут стою, блядь, Боже. Андрік, ти типа в розиску. Да, Андрік в розиску. Пацан, Андрік, виходи, доставай автомат. Що? Доставай, виходи, зараз почне перестрілка. Коротше, я біжу до міста, куплю там собі тачку. І все, мене вбили. Саня, заїдь за мною. Пацани, його мені три розиска дали, пацани. Я в бульці. Андрік вмер? Андрік вмер? Андрік, ти в тюрмі? Так? Саня, заїдь за мною. Андрік, чого ти не стріляв? Ти стріляв на мене зразу, наушники. Я в бульці зараз. У мене три розиска. А як? Макс, розійди на сервер і зараз підемо пригати з Челяда. Окей. А в мене парашут не пропаде? Ні, пропаде. А то в мене діга вже пропав, мене вбив. Пропаде. Ти з парашутом перезайди, ти все. Пацани, яка це жопа. Окей, я зупиню відео наряд і перезайду. Так, ми теж. Давайте, раз, два, три, зупиню. Який ви тюрмі сидите? Так, люди. І угадайте, що з нами сталося. І ми, коротше, отчаянно боролися. На Андріка напали копи, бо в нього боролися. Люди, і угадайте. Я відстрелював, я виходжу такі з больки, бля. А там вибігають ті спецназовець, нафіг, і шериф каже, в'язайте його, я такий, блядь, гру, нафіг. Тікаю, починаю валити, і не звели. Я, коротше, Саня мене в озеро штовхнув, коротше, я єдиний виживший, бо мій нік копи не побачив. Так, і люди, ніби ми зараз з Андріком. Чуєте, в якій ви тюрмі, я зараз до вас підійду. Коли нас випустять, ми продовжимо. Так, люди, я хотів би зауважити, у мене... Чуєте, як мені дати, чувак? Люди, тих, я знімаю. У мене ніби є такий мод, що від першого лиця, і дивіться, який прикол. Я, типу, бачу, де ходять люди. Через пригаю стінку, я бачу, де люди ходять. І це класно. Подивись на мене! Я бачу ці тюраги, це все, текстурки. Так що продовжимо, коли нас випустять. Тихо, чекаєш. Так, і ми продовжуємо. Типа ми зараз, мене вже випустили з тюряги, я їду по чому. А мене посадили, кстати, з вами Ростик. Так, він теж зійшов. Андрій зараз трохи ось вийшов. І ми продовжимо з гори Челяд. Так, ми, наразі вилізли з нами, Росі приєднався, Андрій пішов на люлі. Келюлі, він пішов займатися. Росі, наразі, не міг купити парашут, наша машина взірвала, Ростіка посадили в тюрму. Ми вже не в тюрму. Короче, фігня творилася, Ростік. Я ось пролетіла, як одну секунду, а ось тут було. Короче, ми пригаємо. Ростік, ти пригай, короче. Давай. Ти перший Ростик. Давай. Я Крисана Рісковий без парашюта. Погадаю. Що? Саня, давайте. Ростик там летить. Я десь здох. Почекай, Ростик, не пригай. Я в туалет схожу, пацани. Я пригну. Я здох. Все, Ростик, здох? Так. Ура! Короче, я врубаю КС. Окей, ми ще зараз наробимо знімати КС. Спригайте. І, поставити на паузу і зійдемо. Пацани, є ідея. Я пишу. Я бачу, як Ростик розбився. Я, короче, зійду. Що тут? Дивися, на мой якийсь лутить. Бачите, який фонарик? Да. Фонарик, ти додаєш.
включить. Так мы її відключаємо. Ти чуєш? Ти чуєш? Саме не летіло, бачив? Я бачив. Там якийсь погашенький світ. Є ідея, давай пригаємо з цього камня, просто двоє. Так ну, розбіглись? Я розбіг, але щоб не перегляд. Я, короче, в... Дивись, як я пригаю, Макс, дивись. Підійди до крайчика, дивись. Дивись. Заходи в КС. Так, люди, я перший. Ууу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 уu Макс, може б ти нормально прилетів? Ой, я хочу бачити! Лети! Можна лише летіти, але я прилетився. Лети, лети, Макс. Я на шахту прилетів! Да? Да. Я можу летіти по ній? Тобі не пофіг, ти принижий, бо ти зараз розв'язся. А я раз так робив. Я раз так робив. Значить, я не поїхав. Чувак, я зараз хочу... Ні, автобус не їхав. Я зараз так хочу, пацани. Ростик, ти як відюху побачиш, так чітко ми прилетіли на цей. Я перезагружаю кофту. Макс, я просто на шахту прилітаю, так на парашуті, знаєш. Всі так ходять, бля. Виходь, давай. Прилетів. Чого ти сюди виходиш? Макс, я прилетів. Макс, я прилетів. Так, давай, перейш. Мене такого звука на маці. Макс, я тебе ловлю. Я тебе ловлю. Іди попрацюй. Працюйте, нахер, роби. Працюйте, ми босимо. Чекайте, диви там моцик, ми вже заведемо, пішли. Працюйте, працюйте. Давай біля моцика стоїмо, закінчуємо. Давай. Так, і на цьому... Закінчуйте, просто продовжуйте в КС. Та ні, ми дуже в КС. Так. І всім пока, і з вами були Саска31, і Макс, і Андрій, і Ростик. Всім пока. Пока.